зараз ми прийшли на комік-шоу, тому моя програма має розпочати з чого? Звичайно, жартів. Тому зараз підбірка анекдотів від Олени. Хлопчик з небагатої сім'ї за все життя так і не зрозумів, що у нього алергія на чорну ікру. Жінка заходить в ванну і бачить свого чоловіка, який стоїть на вагах та втягує живіт. Питає, думаєш, це тобі допоможе? Звичайно, як я іще побачу цифри. Судячи з реакції мого оператора, розумію, що мої анекдоти були, ну, не дуже смішні. Проте впевнена, що жарти від наших коміків будуть куди ліпші. Здавалось, лише в жовтні ходили на концерт Ліги сміху, як вони знову приїхали до нас у гості. Проте цього разу трохи в іншому складі. Якщо я, йдучи на концерт, ретельно підготувалась, почитала про команди, які до нас їдуть, то глядачі у цьому питанні виявились абсолютними двієчниками. Хто така Людмила Степанівна, як ви гадаєте? Не відвічу. Це назва команди, яка сьогодні буде виступати. Спасибо, узнала, так, да, сьогодні позвоню. Так, я зрозуміла. Окрім цієї команди, які ще сьогодні будуть? Дівчатки, не ко мені, мабуть. Ви прийшли на концерт і не знаєте, що, хто сьогодні буде виступати? Ні, я знаю Ліга сміху. Все, для мене достатньо. Хто сьогодні буде виступати? 95-й квартал, Ліга сміху. А ви думаєте, що сьогодні буде виступати 95-й квартал? Ні, Ліга сміху, команда Ліга сміху. Як гадаєте, хтось з журі буде? Думаю, да. А хто? Даже поняття не имею, мене пригласили, ну, то есть я увидел в афішах, ну, решил сходить. А дівчатам, напевно, просто не було часу читати, лише погляньте, як на марафетились. Здається, що вони прийшли наречених шукати. Хоча чому ні? Коміки хлопці симпатичні. Лише погляньте, наші дівчата нафарбувались, накрутились. Напевно, хочуть заміж за коміків, так? А за коміка замуж не хочу, но очень надеюсь, что мой молодой человек сейчас на нас смотрит и обязательно в этом году позовет меня замуж. Містяни до пуття про концерт нічого не розказали, тому я це зроблю за них. Стоянівка Загурецька Людмила Степанівна та готель 72, команди яких ми звикли бачити через екрани телевізорів, приїхали в Кривбас, аби накрити містян з головою якісним гумором. Через три! Чи жартів загурецьких видно, що половина однозначно імпровізація. І як вони це роблять? Звичайні їхні балачки та жарти, вигадані на ходу, круті і змушують усіх реготати. Ми, коротше, живемо з ним в одному під'їзді. Коротше, я раз іду, вертаюсь додому, бачу, він же з бабками сидить під під'їздом. І мені такий кричить: «Простітутка!» Наркоман кричав. Це імпровізація все. Ми виходимо на сцену і нам одразу все народжується на ходу. І от. Ходять чутки, що деякі команди готуються, заздалегідь. Ну, ми не такі, ми не з тих команд. Ти в натурі на тебе працюєш? Сільпо? От, такі про сільпо буде прикол. А ти ким працюєш? Касіром? Тобі сподобається. Коротше, то мен старший менеджер сільпо. Все, понесли. Несемо? Несемо. Опускаємо. Кулька не треба. Так, чутки ходять недаремно, бо як учасники команди «Готель 72», навпаки, до концертів готуються ретельно і заздалегідь. Окрім цього, намагаються розвивати почуття гумору і постійно черпають натхнення у відомих коміків. Смотри, ти п'є пиво, ти п'є його, а отут от представте, що ріка тече. Ребята, ну мы в Кривом Роге, нужно шутить про Кривой Рог. Без проблем, на районе Заречный. Ах ты ж скотина такая, всю жизнь есть поганья. Только вот у нас у тебя старики человек с ножевым ранением.
Ну, чувство юмора, как любой навык, можно тренировать. Как, допустим, можно же научиться готовить. Я этим занимаюсь лет где-то 15 уже. Вот, с 5 класса я занимаюсь. Смотрю разные проекты юмористические. В общем, улучшаю свои навыки. І це дає свої плоди, впевнені хлопці. Бо як вони починали зі звичайної сцени в універі, а тепер пишуть сценарії для відомих проєктів. Що ти, старий? Що ти? Та нічого. З університету йду, сесію закрив. А, поняв. А я оце сюди йду, у мене друга закрили. І головне, поняв, нічого не предвіщало біди. Сидить Дімон на лавці підсудимих, а там тип в мантії з молотком, баптіст походу. Так от, що там на молотком, говорить, 3 роки условно. Короче, як говориться, був пацан і нет пацана. От. Как часто вам не о чем поговорить со своими старыми знакомыми. И тогда на помощь приходит именно эта фраза. Ладно, тогда давай. Иногда подходят, фотографируются, приглашают на некоторые проекты. Мы больше работаем как автора. Вот, то есть мы пишем там «Ігри приколів», «Однажды під Полтавой» и так далее. Якщо Загорецька Людмила Степанівна та готель 72 у нас вперше, то Стоянівку тут вже знають як своїх. У час минулого концерту багато що змінилось. Якщо у жовтні хлопці приїжджали звичайними учасниками Ліги сміху, то цього разу її переможцями. Наступна ситуація рано чи пізно повинна була пройти. І так, сільський парень закадрив городську дівчинку. Ми собі отак городську представляємо, так? Олечка, надо Ваня, Ваня, подожди, Ваня, я так не могу. Мне нужно расслабиться, включи какую-нибудь сексуальную музыку на свою телефон. Сейчас решим вопрос, сейчас. Ты что, издеваешься? Что это за музыка такая? Ну давай другую, в чем вопрос? Ты серьезно? Мне нужна нормальная музыка про любовь со словами. А есть такая, вот. Проте плани у хлопців наполеонівські. Кажуть, сольні концерти вже не за горами. Сольний концерт буде, потім самі їхати отак по турам. Приїдемо к вам самі. Потім кіно, потім Голлівуд, потім... Що там? Може, я англійський вивучу? Приглашаю всіх на сольний концерт. Давайте весною 2020 года, Стояновка, здесь, в дворец молодежи и спорта. У Крибосі жартують не гірше, впевнені містяни. Ну тож, давайте це перевіримо. У Кривому Розі люди вміють жартувати? Так. Добре, я хочу, щоб ти зараз мене розсмішив. Я можу розсмішити тим фактом, що я працюю в цирку. І що ж ти там робиш? Я асистент артистів. Я помогаю во время представлення. Я зараз мала сміятись. Мабуть. А, видите, розсміялась. У Кривому Розі містяни можуть жартувати? Думаю, можуть, роблять, жартують, сміються. І все. Добре, зараз я хочу, щоб ти мене розсмішив. Прям зараз? Ну, Олена чекає на жарт. Сьогодні. Я гадаю, Зеленський до нас не доїхав. Не доїхав. Це був жарт. Невдачний. Гадаюся, імпровізацію у містян ще слабувато. Проте, якщо Ліга сміху приїжджатиме до нас частіше, рівень жартів у криворіжців зросте в рази. Дуже подобається Стояновка, Загорецька. Да, очень прикольные концерты. Спасибо, что устраивает такое. Можно молодежи где-то выбраться, прийти, посмотреть, поулыбаться, набраться позитива. Ну и наостанок у хлопців до вас важливе звернення. Хочу ще сказати про перший міський канал, що це найкращий перший міський канал в Кривому Розі. І взагалі по іншим містам дуже приємні люди, дуже приємно з вами працювати. Приїжджайте в Кривий Ріг, дивитесь перший міський.